Доброго дня, вельмишановні колеги. Дійсно, ми з вами маємо перейти і до такої, на жаль, дуже поширеної нозології, як алергічний рініт. І ця нозологія також припадає на плечі лікаря загальної практики сімейної медицини, оскільки таких хворих в Україні дуже-дуже багато, а алергологів, на жаль, дуже-дуже мало. І тому даною патологією все частіше і частіше доводиться займатися саме лікарям загальної практики сімейної медицини. Ми з вами можемо подивитися на цей слайд і одразу звернути увагу, що ж називається рінітом. Ну, це дуже просто, це запалення слизової оболонки носа, яке характеризується такими поширеними і звичними симптомами, як чихання, виділення з носа, закладеність носа або назальна блокада, свербіжем в носі. І при цьому хочу звернути вашу увагу, що вказані симптоми дійсно тривають щонайменше 2 дні підряд і зберігаються більше 1 години, більшу частину днів. Дійсно, ми з вами можемо згадати, яка ж актуальність проблеми рінітів для наших пацієнтів. Це не лише величезні економічні втрати, це не лише погіршення якості життя, і дуже прикро спостерігати, наприклад, ось таку тезу, що нежить, нібито банальний нежить, забирає у людини 1-2 роки життя, оскільки людина дійсно протягом 1-2 років може страждати на ріносинусити або на рініти. І це дійсно та ситуація, коли ми з вами інколи недооцінюємо дану нозологію, особливо, коли йде мова про хронічний перебіг. А алергічний рініт – це саме хронічний перебіг рініту, оскільки він може погіршувати якість життя пацієнтів приблизно так само, як це робить, наприклад, артеріальна гіпертензія або ішемічна хвороба серця. Особливо, коли йде мова про середньотяжкий і тяжкий перебіг захворювання. Так, існує декілька класифікацій алергічного рініту. Хочу звернути вашу увагу, наприклад, класифікації, яку пропонує нам Європейська асоціація алергології та клінічної імунології. Тут ми з вами бачимо, що рініт може бути алергічним, інфекційним і неалергічним, неінфекційним. Бачите, навіть є і така пропозиція. Хочу також звернути вашу увагу ще на ту класифікацію, яка останнім часом дуже часто використовується в нашій практиці. Це класифікація Американської академії оторіноларингології 2014 року. І там ми з вами можемо побачити, що дійсно алергічний рініт може бути сезонним. Ми одразу з вами згадуємо сезон пилкування рослин, пилкові алергени, які викликають частіше всього загострення алергічного рініту сезонного. Але не забуваємо при тому про те, що дуже часто сезонне загострення може бути пов'язане з пилкуванням грибкових алергенів. Це цілорічний рініт, одразу ми з вами згадуємо так звані побутові, кліщові алергени, епідермальні алергени та інше. Це може бути епізодичний, коли є лише епізодичний контакт з причинно-значущими алергенами. Це може бути також алергічний рініт, який за частотою симптомів може бути інтермітуючим, може бути персистуючим, критерії їх розподілення наведені на даному слайді. І також за ступенем тяжкості, знов-таки звертаємо увагу, що може бути тяжкий перебіг алергічного рініту, який, на думку пацієнтів, нічим не краще, ніж, наприклад, перебіг бронхіальної астми або іншої нозології. Симптоматика алергічного рініту дуже так показово наведена на даному слайді. Знов-таки нагадаю, що це напади чихання, це назальна блокада, закладеність носу, це свербіж в носі і дійсно це чихання, виділення з носу. Але дуже часто для алергічного рініту характерна так звана неназальна симптоматика. І тут ми одразу з вами згадуємо, це і очні симптоми, це і загальні симптоми, той самий хронічний кашель, наприклад, який ми з вами сьогодні згадували внаслідок затікання назального слизу по задній стінці глотці. І також є і системні прояви. Ось якраз саме системні прояви і значно погіршують якість життя даної категорії пацієнтів. Так, щось в мене погано переключається. Також хочу вам нагадати, що алергічна патологія – це системна патологія. Нам з вами не так вже і часто доводиться мати пацієнта лише з бронхіальною астмою або лише з алергічним рінітом. Як бачите, дійсно, тут якраз для алергічної патології характерна саме системність. І навіть зараз пропонується не казати алергічний рініт і коморбідність там, з бронхіальною астмою або з атопічним дерматитом, оскільки це системна патологія, яка може мати
самі-самі різні прояви. Наприклад, про прифалангічну рініту на перебіг бронхіальної астми є відповідний документ АРІА, алергічний рініт і його вплив на бронхіальну астму, з яким, мабуть, ви теж достатньо добре знайомі. Але хочу звернути вашу увагу також і на той факт, що алергічний рініт впливає і на інші захворювання. Це не лише з боку верхніх дихальних шляхів, це, наприклад, і нижні дихальні шляхи, та сама бронхіальна астма. Це і на перебіг гіпертрофії глоткового мигдалику, наприклад. Це і алергічний отит, навіть така нозологія зараз вже описана. Це еозинофільний езофагіт, і можна продовжувати, продовжувати і продовжувати. Крім того, хочу вам також нагадати, що дуже часто у пацієнтів з алергічним рінітом вони і частіше, і тяжче хворіють, наприклад, на ГРВІ. Дуже часто виникають вірусний, поствірусний і бактеріальний ріносиносит у пацієнтів, які хворіють на алергічний рініт. Що стосується підходів до діагностики алергічного рініту, хочу звернути вашу увагу, що дуже важливо зібрати скарги, зібрати анамнез, на ту симптоматику звернути увагу. Звичайно, ми з вами можемо дати оцінку особистому і сімейному спадковому анамнезу, звертаючи увагу на те, що в родині нашого пацієнта є хворі з алергічною патологією. Це фізикальне дослідження, і знов-таки це ми з вами можемо знайти ознаки іншої алергічної патології. Це визначення алерген-специфічних ІГІ-антитіл. А це можливо за допомогою або шкірного тестування з відповідними алергенами. Такі групи алергенів частіше називаються інгаляційними. Це і кліщові алергени, епідермальні, пілкові алергени, грибкові алергени та інше. Це може бути визначення рівня специфічних ІГІ-антитіл до відповідних алергенів. Далі ми з вами, звичайно, за допомогою лікаря-алерголога можемо не лише виконувати шкірне тестування, але і проводити в разі необхідності провокаційні назальні тести, коли алерген безпосередньо вводиться до шокового органу. Це може бути і обстеження за допомогою оторінолорингологів, хоча ми з вами, мабуть, знаємо, що, наприклад, передню ріноскопію вже має виконувати лікар загальної практики сімейної медицини та інше. Це, звичайно, і проведення диференційної діагностики між алергічним та неалергічним рінітами. Ну і в разі необхідності ми з вами можемо користуватися і іншими, більш складними інструментальними методами дослідження. І знов-таки це використовується лише тоді, коли ми з вами не можемо визначитися з діагнозом. Хоча поставити діагноз алергічного рініту, в принципі, за допомогою традиційних методів дослідження, вже не є і таким важким завданням. Може, трошки важче це визначені причинно-значущі алергени для даного пацієнта, оскільки це не завжди можливо чітко за допомогою даних анамнезу. Але для цього нам може допомогти і лікар-алерголог теж саме. Так, що взагалі в мене не дуже переключається вже, мабуть, ціла батарейка. Так, хочу також звернути вашу увагу, що може бути такий покроковий підхід до діагностики. Знов-таки анамнез, фізикальне дослідження, шкірне тестування з алергенами, лабораторне тестування. А потім, коли ми з вами вже визначилися з діагнозом, ми призначаємо нашому пацієнту відповідне лікування. На практиці сімейному лікарю дуже часто доводиться проводити диференційну діагностику між алергічним ринітом і, наприклад, бактеріальним риносинуситом. Хочу звернути вашу увагу, що набряк слизової оболонки нам, на жаль, не дає можливості диференціювати їх, але чихання більше характерне для алергічного риніту, свербіж в носі також більше характерне для алергічного риніту, більше характерні саме водяністі виділення з носа, агніні виділення характерні для бактеріального риносиноситу, затікання виділень по задній стінці глотки більше характерне для бактеріального риносиноситу, головний біль також більше характерне для бактеріального риносиноситу. Так, далі. Біль в проекції уражених пазок більше характерне для бактеріального риносиноситу, теж саме порушення нюху і підвищення температури тіла і інші ознаки інтоксикації більш характерні для бактеріального риносиноситу. Але далі ми з вами можемо подивитися, що пацієнти з неалергічним ринітом частіше відзначають закладеність носа і нежить, а не чихання і свербіж, що більш характерні для пацієнтів саме з алергічним ринітом. Пацієнтів з неалергічним ринітом, як правило, симптоматика розвивається у більш пізному віці, алергопатологія все ж таки частіше починається в більш молодому віці.
за загальними тригерами неологічного рініту може бути і зміна погоди, температури довкілля, дія продуктів харчування, куріння, там, запахи, парфуми і все інше, а не контакт з причинно-значущими алергенами, що більше характерно, звичайно, для алергічного рініту. Далі ми з вами можемо звернути увагу, так, якщо доведеться, так, щось не хоче воно ніяк переключатися, цей слайд. Так, а можна поміняти батарейку? Можна, да, але не так дуже просто. Да? Далі ми з вами можемо звернути увагу, що дійсно для того, щоб визначити, що це саме алергічний рініт, ми з вами можемо провести шкірне тестування з відповідними алергенами, або лабораторні методи діагностики, це, в принципі, теж є доступним. Крім того, при алергічному рініті все ж таки більш виражена дія, позитивна дія антигістамінних препаратів і інтраназальних глюкокортикостероїдів. І також для пацієнтів з алергічним ринітом характерний позитивний вплив алерген-специфічної імунотерапії. Тут нам може допомогти лікар-алерголог. Хочу вам навести приклади: ринаскопічна картина в нормі, ріноскопічна картина при алергічному рініті, права частина слайда. Далі, що таке? Назальний поліпоз, ріноскопічна картина, і острий бактеріальний ріносинусит. Хоча, якщо вам лікар-алерголог або оториноларинголог буде казати, що за допомогою лише обстеження порожнини носа можна чітко сказати, де алергічний рініт, а де бактеріальний ріносинусит, ну це все ж таки достатньо суб'єктивна оцінка. Слід все ж таки мати можливість більш об'єктивні методи дослідження використовувати. Що стосується підходів сучасних до лікування пацієнтів з алергічним ринітом? Ну, це, звичайно, комплексний підхід, це етапність лікування. Спочатку ми усуваємо ознаки захворювання, потім, звичайно, ми проводимо базисну терапію, профілактуємо загострення, а головне, чого ми з вами маємо досягти, це контроль над перебігом алергічного риніту. Це елімінація алергенів, хоча це простіше сказати, ніж здійснити. Це раціональна фармакотерапія, алерген-специфічна імунотерапія і освітні програми для наших пацієнтів. Що стосується фармакотерапії? Насамперед, це протизапальна терапія, це використання інтраназальних місцевої дії глюкокортикостероїдів. Молекули, ви бачите, це може бути і флутиказон, мамітазон, будесаніт та інші. Це використання антигістамінних препаратів або системної, або місцевої дії. Це антиігеї терапія, хоча поки що ці препарати, наприклад, амалізумаб, мепалізумаб, ну, мало доступні для значної частини наших пацієнтів. Це антицитокінова терапія і симптоматична терапія, якщо це бронхіальна астма, то, наприклад, це бронхолітики. Якщо йде мова про алергічний рініт, це використання сольових розчинів, рідше деконгестантів. Хочу звернути вашу увагу на проблему дуже частого використання назальних деконгестантів, тобто назальних крапель в ніс. Ми з вами інколи забуваємо їх своєчасно відмінити, якщо призначаємо, а інколи пацієнт сам ними користується дуже тривалий час, що викликає розвиток медикаментозного риніту та іншої побічної дії деконгестантів. От вам так можна запропонувати такий ступеневий підхід до лікування пацієнта з алергічним ринітом в залежності від ступеня тяжкості даного захворювання. І дійсно препаратами першої лінії є інтраназальні глюкокортикоїди, антигістамінні препарати, ну, в ряді випадків це можуть бути антилейкотрієнові препарати та інші препарати. В тому числі назальні деконгестанти дуже рідко і на нетривалий проміжок часу. Ну, як правило, не більше 3 днів. От той підхід, який можна запропонувати, і дійсно це той підхід, який має доведену на даний час і ефективність, і безпечність. Це назальна іригація або промивання порожнини носа сольовими розчинами, або носовий душ можна ще так використати. При цьому можна використовуватися лінія препаратів Humer. Дякую. Дякую. Це якраз та лінія препаратів Humer, яка має можливість використовувати як ізотонічні розчини, і гіпертонічні розчини препарату, тоді, коли йде мова про виражену закладеність носа у нашого пацієнта. І хочу звернути вашу увагу, що ось такий носовий душ або назальна іригація вже отримала і відповідний рівень доказовості і безпечності, і в Кокранівській базі даних цей метод рекомендується для лікування пацієнтів із алергічним ринітом, із ріносинуситами іншого походження. –
Переваги назального методу іригації – це і ефективність, і безпечність. Головне, що не впливає негативно на активність міготливого епітелію слизової оболонки носа. І ось бачите, в Кокранівській базі даних, ми з вами сьогодні все частіше говоримо про доказовість, має відповідну доказову базу. Хьюмер, ізотонічний розчин, наприклад, це дійсно той препарат, який використовується для назальної іригації, тоді, коли пацієнта не турбує виражена закладеність носа. Якщо йде мова про виражену закладеність носа, це, на жаль, той симптом, який характерний для алергічного риніту, і для неалергічних риносинуситів, то хочеться одразу згадати ось такий лозунг індійських йогів, що свобода життя – це свобода носового дихання. І, на жаль, приклад даної дівчинки, яка тривалий час не має можливості вільно дихати носом. І ось якраз ми з вами, згадуючи про виражену закладеність носа, знов-таки можемо згадати, звичайно, назальні декангестанти. Але це той приклад препаратів, які потрібно використовувати рідше і головне використовувати раціонально. Оскільки педіатри дуже добре знають, яка кількість дітей, наприклад, в місті Києві, можуть потрапляти в дитячі заклади з отруєнням назальними декангестантами. Ну, а як альтернатива, це може бути якраз гіпертонічні сольові розчини. Тут ми з вами згадуємо Хьюмер 050 гіпертонічний розчин, який не лише виконує функцію назальної душу основну, але і дуже добре знімає напряг слизової оболонки носа, тобто усуває закладеність носа. Так, щось в мене з пультом сьогодні не складається. Не хоче переключатися знов чомусь. Так, якщо можна далі. І зверніть увагу, що є доказова база, а головне, що гіпертонічний розчин не впливає на активність миготливого епітелію. Якраз на це і ось і діють назальні декангестанти. Далі, будь ласка. Тобто навіть не лише пригнічення, а стимуляція мукоцелярного транспорту. Є результати рандомізованого відкритого дослідження у дітей, де пропонується якраз використовувати гіпертонічні сольові розчини з метою лікування риносинуситів як алергічного, так і неалергічного походження. Далі, будь ласка. Сучасні назальні кортикостероїди, в мене ще буквально інформація на пару хвилин, хочу звернути вашу увагу особливо на молекулу меметазона. Це найбільш сучасний глюкокортикоїд місцевої дії. Чому так? Тому що меметазон дуже швидко починає діяти, в переважній більшості випадків вже через 7-12 годин, що не характерно для інших інтраназальних глюкокортикоїдів, які починають діяти трошки повільніше. І крім того, меметазонна молекула має високий рівень доказової бази не лише в плані ефективності, а головне в плані безпечності. Причому дослідження, які були проведені не лише серед дорослих пацієнтів, але й серед дітей. От бачите, докази безпечності інтраназальних глюкокортикоїдів саме на прикладі молекули меметазону. І ось препарат Флікс, яким ви теж, мабуть, вже добре знайомі, який може бути використаний для лікування пацієнтів як з алергічним риносинуситом, так і з риносинуситами, з назальним поліпозом іншого походження. І хочу ще раз наголосити, що якраз хронічний риносинусит у дітей, ми тут з вами маємо високий рівень доказовості для сольових розчинів. Як приклад може бути лінія препаратів Хьюмер. Також хронічний риносинусит у дорослих без назальних поліпів. І є доказова база для сольових розчинів і для інтраназальних глюкокортикоїдів. Тут теж має можливість використання препарату Флікс. Те ж саме стосується риносинуситу у дорослих з назальними поліпами. Тут якраз рівень доказовості високий для інтраназальних глюкокортикоїдів. Теж ми з вами можемо з успіхом використовувати препарат Флікс. І завершуючи свою доповідь, хочу знов-таки звернути вашу увагу, що інтраназальні глюкокортикоїди і неседативні антигістамінні препарати – це препарати першої лінії. Далі ми з вами можемо пропонувати алерген-специфічну імунотерапію пацієнтам з алергічним ринітом. Хірургічне лікування, акупунктура, лише частина пацієнтів може підлягати. Фітотерапія пацієнтам з алергічним ринітом не використовується. Ну, чого ми з вами хочемо досягти? Щоб пацієнт дійсно відчув полегшення свого стану, щоб не було потяжчення перебігу алергічного риніту і щоб алергічний риніт не трансформувався в подальшому в бронхіальну астму та інші алергічні хвороби, які можуть бути типові
помилки при веденні пацієнта з алергічним рінітом. Теж хочу звернути вашу увагу. Це використання антигістамінів препаратів першої генерації, які мають седативну дію. Це саморобні краплі в ніс, які нерідко пацієнту рекомендує, ну, рідше лікар, частіше це може бути провізор або сусід, або щось інше. Це тривале використання назальних деконгестантів. Це нераціональне призначення антибіотиків. Це імунокорекція, яка теж наліво-направо нерідко призначається пацієнтам, не завжди раціональна. Це фітотерапія, фізіотерапія, голкорефлексотерапія. Це пізне призначення алерген-специфічної імунотерапії. Ну і хірургічне лікування пацієнта з алергічним рінітом, аденотомія, яка не повинна бути рутинним методом лікування даної категорії пацієнтів. Ну і висновки, я вже закінчую. Що дійсно алергічний рініт є поширеною хворобою. Поширеність коливається від 10 до 40% населення. Навіть в нашій країні ми маємо дані про 20-25% поширення алергічного рініту серед дитячої і дорослої популяції населення. І ми з вами, звичайно, маємо звернути увагу на таких пацієнтів, оскільки якщо ми їх своєчасно будемо виявляти і лікувати, це буде попередження і тяжкого перебігу алергічного рініту, і розвитку бронхіальної астми. Ну і, звичайно, ми з вами маємо намагатися призначати лікування препаратами, які мають доказовість, як в плані ефективності, так і в плані безпеки. Дякую вам за увагу і бажаю всім бути здоровими.